ми прибули під останнє на сьогодні посольство, це посольство Канади. Вже охорона нам повідомила, що вже викликали представника, зараз його чекаємо, щоб передати, це на сьогодні шостий лист від провідника нашого руху щодо політичних репресій в Україні і відповідно наявності політв'язнів. Я знову нагадую, це наші побратими бойові, які воювали з 2014 року на фронті, захищали нашу батьківщину. Це другий командир батальйону «Донбас» Друже Гал, боєць батальйону «Донбас» Друже Хамер і боєць добровольчого батальйону «АУН» Друже Бек. Трохи чекаємо. Нас запевнили, що зараз вийде представник посольства для того, щоб прийняти лист. Ну, там дівчат був, що... Дайте ось тільки. Друзі, хочемо вам нагадати щодо наших репресованих хлопців, політв'язнів. Хочемо розказати ще раз, щоб люди не забували. Один з арештованих – це Новіков Олександр. Він доброволець батальйону «Донбас» 2014 року. Воював в складі батальйону, воював в Карлівці, був, вивозив поранених, також він був в Біловайську. І, в принципі, весь бойовий шлях батальйону «Донбас» він приймав в цьому участь. Олександра викрали 24 листопада, невідомі в камуфляжі в Києві. Відвезли його в невідомому напрямку, як згодом виявилося наступний день, що його відвезли в місто Маріуполь. І ув'язнили його на 2 місяці в СІЗО. За те, що начебто в 2014 році він викрав людину. Насправді в 2016 році Олександра визивав слідчий прокуратури Київської області. Є аудіозаписи цієї розмови, і слідчий намагався взяти у Олександра хибні покази, щоб вибити буцімто якісь покази на ніби неправомірні дії командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка. Також другий командир батальйону «Донбас», він був викрадений через 2 дні, 26 листопада в Києві. Він з дружиною був в гостях недалеко від дому в районі Оболонь. Його також скрутили невідомі люди, відвезли також в невідомому напрямку. І так само на наступний день тільки ми дізналися, що він в Маріуполі. Так само, як і Друже Бека з батальйону ОУН, і Гал, і Бек були викрадені в один і той самий день з різницею в годину або півтори в різних містах. Бека було викрадено в Новоград-Волинському, коли він у складі руху визволення поїхав до Новоград-Волинського блокувати трубу Порошенка-Медведчука, про що ми розповідали, проводили там акції прямої дії. Що Беку, що Галу наразі шиють кримінальну справу за начебто пограбування, начебто охоронця у Кіровоградській області. Друзі, всі пам'ятаєте історію в Доброму, коли селяни і фермери, які стали жертвами банального віджиму, рейдерського захоплення їх підприємства. Ветерани батальйону «Донбас», Айдар, АУН та хлопці з інших підрозділів вирушили в Кіровоградську область для того, щоб допомогти селянам і фермерам звільнитися від гніту цих рейдерів та тітушок.
було вилучено поліцією, наголошую ще раз, поліцією. Є дуже багато відеодоказів у відкритих істочниках, є дуже багато відеоматеріалів та фотографій, що все майно, яке перебувало до цього у власності того ніби охоронця, насправді організатора тітушок, вилучала саме поліція, була слідчо-оперативна група, яка знімала і фіксувала все на камеру. І докази цього є. Але чомусь справа розглядається навіть не в Кіровоградській області, де було наче скоєно, наче злочин. Розглядається це в Маріупольському суді за прямою вказівкою генпрокурора Луценко, який вважає, що Донецька область і суди Донецької області є найменш заангажованими, найбільш вільними від кримінальних справ. Хоча всі знають, скільки добровольців, дуже величезна кількість добровольців, особливо з батальйону Донбас і Айдар, знаходиться зараз в Донецькій області в СІЗО. І постійно відбуваються суди, де просто знищують добровольців. Так, нещодавно, 7 грудня, було ув'язнено, точніше, було винесено вироки трьом айдарівцям по 8 і 8,5 років з конфіскацією майна за те, що вони безпосередньо виконували свої прямі завдання в зоні бойових дій. Вони затримали людину, яка мала при собі пістолет Макарова зі збитими номерами. І також ця людина, в її телефоні було знайдено фотографії, де він фіксував позиції хлопців Зайдару. Але потім хлопці його доставили до розташування своєї частини. Як виявилося, що затриманий айдарівцем був співробітник правоохоронних органів. І, звісно, що хлопцям зараз їх засудили на 8-8,5 років за статтею «Пряма погроза життю співробітника правоохоронних органів». Тож, ми бачимо, що людей і добровольців, які прямо роблять свою роботу, захищають нашу країну, просто винищують і хочуть знобити їх у тюрмах. А що, немає секретаря навіть? Нікого немає. Якщо ви слідкуєте новини, то переїздить міністр економіки Канади. Всі там зустрічаємо. Дозволяв на такі події, які вічному життю дозволяв на такі події, які стояли... СІЗО, вон бачите, все написано. Та просто батьківщину захищати. Під час війни. Що, тут пар? Ні, він же нас всім завідує. Що, скоро ми декрет приймаємо? Сволочь, давай же не буде. Так, дуже любили. Організатор руху визволення, який зараз табором стоїть по Духовенському? Не знаю, на Скальському. Причим там остатньо? Усьом. Ні, ну духовенство, я проти духовенства із Москви, а так вроді нічого у нас духовенства. Ви не хочете на таких церкви? А, ну це погано. Ну я знаю, хто не хоче. Ну, а ніхто не хоче? Треба погано поставити. Я припущу, у нас просто по-іншому приводу акції. Я розумію. Не про, не про духовенство. Я розумію вас. Я не знаю,
не виганяються з того. Я ходжу до них, їм толкую, що вони все робили, вони виганяються. Ось сьогодні ми як викинули. Ну, що я можу вам сказати? Ну, потрібно затримати, як в останній всі рази. Збирайте однодумців своїх. Ну, збирайте, будь ласка, а хто? Ні, ми по політичній частині, розумієте, а ви по духовній. Збирайте однодумців по духовній частині і вирішуйте це питання. Всі разом. Ми будемо ділитися, тільки самі будемо. В церкві поділитися. Поки зараз, то нічого не розумієте, нічого не так. Ми бачите, ми зайняті, от якщо б ви... Ну і що ж то? Ви тут місяць, два, три, ні, посумніше. От підійдіть і випустити місяць-два по своєму питанню. Я стою три роки вже. Друже, ну ви трошки заважаєте, якщо чесно. Ми під посольством Канади стоїмо, ви розказуєте про які духовенства і все інше. Добре, а скажіть, де те? Я там розказую. Ну ви що, не знаєте, де Верховна Рада? Що там вже третій місяць стоять люди, вимагають мирний протест. Ось там так і ван є. Так, з ним знайдете спільну мову. Якщо буде дозвіл, ми вас підтримуємо. Ну ми люди військові, нам скажуть, де ви? Можете їхати, не треба, битися не можна. Битися не можна, хай поборати. Найбити саме. Ми справа з духовних спеціалістів і не знаємо. Я поясню. Тому ви не туди звернулися. Є паства там, все таке інше. Вірні. Ну а ми взагалі ні в тім. Я вас буду сказати, йдіть, воюйте, ви не зваганяєте. Ви будете вірити. Так ми і робимо. Якщо нам скажуть, щоб ми воювали за Україну, ми будемо воювати. Якщо нам скажуть за Порошенка, то причина в тому, що вони мають піти з молитвами, з кругами, і то Порошенка винити звідси. А вони, ми вас будемо охороняти, ви організуєте людей з хорогу. Ми прийдемо до одної садки, заставимо їх. Ви організуєте людей з хоругами. Ну давайте, щоб я знав, хто з вас звернути за підтримку. Скажіть ще кілька слів, будь ласка, на камеру, бо вже будемо завершувати. Ну що, ми досі чекаємо, кажуть охоронники, що сьогодні приїжджає міністр економіки Канади в Київ, і якби всі співробітники посольства відсутні, але він наполегливо шукає. Я надіюсь, що протягом 5 годин все ж таки хтось знайдеться, бо незручно буде, ми ж не будемо під двері відкладати листи. Поки давайте чекаємо. Вікна, в принципі, всі гарячі. Я ніколи не маю співробітників, що може віднести, взяти у нас і віднести, поставити, зареєструвати якось наш лист і поставити його секретарю. Ну що, скажіть, які новини? Хтось знайшов? Ще в процесі. Нікого ж нема. А як це так? Всі вікна, що у вас горять? Всі вікна у вас, не у вас, а всю ніч горять. Трошки, якби, час. Ну не може. Зараз щось знайду. Так, будь ласка, бо трошки холодно. А ми анонсували, що вчора цей на наші поїздки до посольств провідних західних держав. Допоможіть, будь ласка, нам допоможіть. Що, так ніхто не вийшов? Ну, шукають. Ніби шукають людину. Йдуть та о, файно.
Ну да. Доброго вечора. Hello. Good day. Good evening. Good evening. No, still daytime. Do you speak Russian or Ukrainian? No, just English, sorry. We have neither question. We have a letter for you. Okay, because our guys, military guys from anti-terrorist operation, they are at the gates now. And we want to let you know this. Okay, thank you very much. We will look into this. And thank you. Thank you. Thank you. Слава Україні! Героям слава!